Родин, в яких люблять та шанують спорт, у Бердичеві є чимало. У стінах 10-го НВК днями зібралися 6 найспортивніших із них. Дійство мало назву «Мама, тато, я – спортивна сім'я». Його організатором традиційно виступив місцевий осередок Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Готуючи комплексні естафети, керівник осередку Олег Рудніцький намагався зробити все для того, аби учасникам змагань здалося не нудно, і аби вони максимально продемонстрували свою фізичну підготовку, загартованість, витривалість, а головне – весело і з користю для себе відпочили. Отже, своїх делегатів на маму, тата, я надали 5 шкіл. Сім'я Вакуліних представляла 15-й ліцей, Маркевичів НВК номер 4, Знайдюків НВК школу-дитсадок номер 3, Прокопчуків 5-ту школу. Навчальний заклад «Господар» НВК номер 10 виставив на ігри дві спортивні сім'ї – Олійників та Сергійчуків. «Все для родини, все для перемоги» – вигукнули усі 6 тріо і пішло-поїхало. Точніше, побігло-пострибало. Фішки, обручі, кеглі, м'ячі, ключки – спортивне знаряддя, яким фахівці спорту для всіх начинили змагання, аж миготіло в очах. Матусі, татусі разом із своїми чадами викладалися на повну, аби першими досягти заповітного фінішу. І у хокей грали, і снайперами ставали, і човниками бігали, і на животі бувало фінішували. А що робити? Після 4 конкурсів, коли вималювалася вже певна картина, судді оголосили проміжний результат. До трійки кращих увійшли сім'ї Сергійчуків та Прокопчуків, а лідером визнали Маркевичів 4-го НВК. Але говорити про кінцеву перемогу було ще зарано. Попереду на учасників чекала масштабна фінальна естафета та вікторина, в якій необхідно було козирнути знаннями у галузі спорту взагалі та, зокрема, в олімпійській тематиці. Але ось минула естафета, пробігли і 5 хвилин у розв'язуванні тестів вікторини. Змагання підійшли до завершення, але трійка лідерів так і залишилася незмінною. Третє місце дісталося Олені Олександрові та Назарові Прокопчукам, друге – Валентині, Юрієві та Даниїлові Сергійчукам. Ну а переможцями мами тата стали Анна, Олександр та Даниїл Маркевичі. По-перше, ми хочемо подякувати спорту для всіх за такі прекрасні сімейні змагання, які проходять вже не перший рік в нашому місці. Це велика радість для кожної родини. На жаль, всього 6 команд прийняло участь в цих змаганнях. Хотілося, щоб в наступних роках набагато більше сімей участвували в таких змаганнях. Це, в першу чергу, об'єднує родину, загартовує дітей. Також спорт, на мою думку, має величезне значення. І кожна родина повинна приділяти цьому, ну, звичайно, навчання повинно бути на першому місці, але спорт не повинен також відставати від цього, бо фізичне виховання дітей також є важливим. В нашій родині так сталося, що і я займався баскетболом, так само познайомився завдяки баскетболу зі своєю дружиною. І наш син продовжує традиції нашої родини, він також займається баскетболом. Це й допомогло нам перемогти в цих змаганнях. Порадували організатори учасників не лише естафетами та музичними виступами, а й подарунками. Для володарів третього місця вони приготували футбольного м'яча, другого – чашки. Переможці ігор отримали комплекти футболок від спорту для всіх. Ну і, звісно, усім вручили грамоти і медалі. Сьогодні участвувало 6 команд. Команда, яка зайняла перше місце, поїде в город Малин на фінальну частину обласних соревновань «Мама, папа, я». Якщо нам повезе, ми виграємо область, как в прошлом году, поедем на Украину. И я надеюсь, что эти соревнования и дальше будут проходить на таком же хорошем уровне. Уровень у нас довольно-таки хороший. Проведение этих соревнований в Бердичеве есть чем сравнивать. И на следующий год мы тоже будем приглашать команды и проводить эти соревнования. В этом году мы сделали немножечко другой ракурс. Мы сделали положение и рекомендовали школам провести соревнования у себя по школам. И каждая школа выставила по одной команде, то есть финалистов. Мы провели финальную часть. Я надеюсь, что родителям, особенно самое главное детям, эти соревнования очень понравились.